вони знімали то все. Суть повідомлення в тому, що якийсь кооператив «Севлюш» повідомляє людям, що необхідно сплатити певну суму, а ця сума 38 тисяч, для того, щоб після сплати суми отримати земельний участок під житлову забудову. Причому це треба сплатити у 20-денний термін. Хтось відмовляє дати повідомлення у сільську раду. Помножити на 210 чоловік, які отримали такі повідомлення, тут перевищує кілька мільйонів. Це дуже серйозні суми, і люди, навірно, догадуються, що це пахне корупцією. Тому я пропонував людям не платити, а звернутися з колективною скаргою у прокуратуру. Депутати мотивують тим, що буде вже план. За ті кошти буде повністю все зроблено, і план на хату. А як можна зробити план електропостачання будинку, якщо будинку його ще не існує? Навіть, як ви сказали на сільських зборах, що ще й рішення не існує на тій участку. Тоді як можеш робити кудись якісь кошти переводити? Можливість чи неможливість проведення газопостачання чи електропостачання, можливість виготовлення чи неможливість виготовлення детального плану території абсолютно ніяк не залежить від конституційного права особи на земельну ділянку. Вона повинна її отримати відповідно до закону, це 118-121 стаття Земельного кодексу. І абсолютно людина може отримати свою земельну ділянку, скористатися своїм правом і не здійснювати будівництво. Було рішення про створення кооперативу. Коли ми пішли до реєстратора, там треба статут, там треба документи і так далі. Но ми коли повернулися відти і вирішили, що зробити тоді громадську безприбуткову організацію, наподобі тої, що в нас була у садочку нашому, коли ми приймали участь у грантовому проєкті по організації Об'єднаних Націй, то рішення сесії було прийнято, що 20 днів виділили на проплату земельних ділянок. Тому що фактично є на сьогоднішній день 246 земельних ділянок, а є около 400, ще є около 500 заяв, вище 450 заяв. Я розумію, що люди беруть земельні ділянки, хтось будуватися, хтось продати хоче, хтось і так далі. На цьому і пішли оці всі проблеми, ви розумієте? Тому що хто хоче будуватися, от якщо ви дивилися, я дивився вже в однокласниках, виставлено, там не видно, хто говорить, але голос говорить так. Каже, якщо немає в тебе проплатити за електрифікацію, газифікацію, а як будеш строїтися? Ви розумієте, мета була така, що треба проплати і далі роби з ним, що хочеш. Хочеш – продавай, хочеш – збудуйся, хочеш – дари, але не затримуй сусіда, якому може дійсно ніде жити, розумієте? Я рахую, що це вже виборчі перегони у нас почалися, дострокові.